Ну що ж, ще раз дякую, все, всім до побачення. Это наш. Окремо з депутатом Мельником інтерв'ю. Він сказав, цілий тиждень буде вдома. Ну це не на майбутнє. Ні. Зараз? Не зараз, вони їдуть на Меджибіж. Тлумачення його пільг. Нормально. З комітативними питаннями. В п'ятницю ходить. Я піду, запишу приймальник і на п'ятницю зробимо інтерв'ю. І де наші... Артур Дали. Де наші гроші? Яків Миколаївич. Чи доведемо? Чому не довели, що в нас така потужна лікарська, от, що людина практикує вже і це все по будівництву? Чи треба ж було? І тут, і не тут. Подивися на гульки. Ні?